У пошуках оковитої ледь не втратила дитину. На Жашківщині жінка майже 5 годин тримала півторамісячне немовля на морозі. Сп'янілу горе-матір із дитиною на руках знайшли серед села сусіди. Санавіацію хлопчика доправили до Черкас. Нині за життя малечі борються фахівці обласної дитячої лікарні. Маленького пацієнта навідала наша Вікторія Хамаза. На пов'язки наділи носочки. Щоб держалась пов'язочка. Уже п'яту добу біля ліжка півторамісячного Сашка днюю та ночують лікарі. Лише сьогодні життя хлопчика поза загрозою. Холодова травма і відмороження нижніх кінцівок, а точніше пальців, великих пальців на стопах. У такому стані немовля доправили напередодні з Жашківщини. Маленький Сашко ледь не втратив життя просто на руках у матері, поки та блукала селом. Жінку на підпитку над ранок просто неба знайшли односельчани. Так переповідає вже сама горе-матір, рятувалася від співмешканця. Дуже несвята, дуже чуть-чуть цього. А він став, він сам із Білої церкви серед ночі, каже, я тебе виб'ю і заберу дитину на Білу церкву. Думаю, що дійсно візьме дитину. Поки він відвернувся, я в чому воно там в одіяло по-бистрому і думаю, до подружки схожу. За словами жінки, вона пробула на морозі лічені хвилини. Я на дворі була хвилин 15, максимум півчаса, не більше. Воно так сталося, я стукала до неї в двері, підійшла друга сусідка, каже, Валя, дай мені дитину. Та лікарі такі виправдання категорично спростовують, адже немовля на час прибуття медиків було у стані середньої тяжкості. На морозі дитина повинна була пробути близько, враховуючи вік дитини, до 4-5 годин. Були вражені нижні кінцівки, пальчики нижніх кінцівок. Вона потихеньку відмазує, отшнурується. Нині лікарі стабілізували стан маленького Сашка. Попереду в хлопчика тривала реабілітація. Тим часом правоохоронці розпочали розслідування за фактом злісного невиконання батьками встановлених законом обов'язків із догляду за дитиною. За таку халатність горе-матері загрожує до 5 років за ґратами. Вікторія Хамаза, Яна Гриценко, Віка Новини.